7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Інтенсивність ворожого вогню на сході країни напередодні знизилася. 4 обстріли за день. Важкого озброєння бойовики не застосовували. Найманці вели вогонь переважно на маріупольському напрямку з гранатометів та кулеметів. За даними штабу операції об'єднаних сил, втрат серед українських захисників немає. На позиціях наших воїнів напередодні побував кореспондент Ігор Левинок. Його репортаж далі. Стрілкотня, робота постійна. Селище Водяне під Маріуполем. Пересуватися тут слід швидким кроком. Що ближче до позицій, то хутчіше. Повітря застигло. На вулиці ані вітерцю. Ідеальна погода для роботи снайпера. Ну є, да, поодинокі, утром було. Днями від кулі ворожого стрільця загинув 22-річний морський піхотинець. Ворог не хоче миру. У бік наших морпіхів майже щодня летять міни 120-го калібру. На днях, як ви вже, може, бачили, був обстріл у нас радіокерованими ракетами, турами. Було 4 приходи. Після них мінометний вогонь вівся. І кожен вечір, кожен ніч. На одну з віддалених позицій нас супроводжує молодий боєць. Сергієві 19. Хлопець з Тернопільщини. Уже рік як воює. Записався до морської піхоти. Щойно досяг повноліття. Батько зразу не повірив. Сказав, що правильно зробив. Так з улипкою. Мама заплакала. Нині про свій вибір парубок не жалкує. За час служби накачав м'язи, навчився прийомів рукопашного бою. На позиції хлопці облаштували підземний спортзал зі штангою і тренажерами. Можна тренуватись навіть під час ворожих обстрілів. Сергій спортзал відвідує двічі на день. Зізнається, для кого тримає себе у формі. Удома на парубка чекає його дівчина. Розама, я тебе кохаю. І скоро приїду. На поверхні задушлива спека. Повітря нагрілося до плюс 45, а у спортзалі прохолодна. Гарна нагода потренуватися. Поїхали. Отлично. Отлично. А от на тому боці спорт шанують не дуже. Майже щовечора морпіхи чують, як бойовики пиячать. А надто, коли отримують зарплату. Наші хлопці вже знають, коли то відбувається. Раніше приблизно десь в таких 19-20-х коли числах було. Було чути, як вони там веселяться. І що? Ну і починаю там салюти з трейсеру пускати. Морпіхи кажуть, такого супротивника можна легко здолати, та наразі перемир'я. Стріляти їм заборонено. З Приазов'я Ігор Левинок, Вадим Ревун, Руслан Терентьєв. Новини, телеканал Інтер. Скандальний табір Славутич, де отруїлися 12 гімнасток, сьогодні закриють. Про це напередодні заявив голова Київської обладміністрації Олександр Горган. У харчоблоці табору експерти з Держспоживслужби виявили патогенну флору і стафілокок. Тож нових випадків отруєнь не уникнути, зазначив Горган. Допоки виявлені недоліки не усунуть, табір буде зачинено. Нагадаю, одна з 12 отруєних дівчат впала в кому. Втім, лікарі не пов'язують її стан з отруєнням. Кілька районів столиці напередодні накрила сильна злива. Подекуди машини буквально пливли вулицями. Зливова каналізація не впоралася з потоками води. Синоптики попереджають, сьогодні в столиці знову дощитиме. Грози очікують також у центральних і північних областях країни. У Кропивницькому знищують зелені зони. Дерева пиляють під виглядом санітарного вирубування. Але насправді гинуть абсолютно здорові акації, клени і в'язи. Хто на цьому наживається, з'ясовувала Олена Бринза. Лісоповал – так називають місцеві жителі видовище, що постало перед їхніми вікнами. Десятки здорових дерев вирубали за кілька годин. Я повернувся додому, вже дерева всі лежали. Просто серце кров'ю обливається. Раніше тут була зелена зона. Можна було відпочити, посмажити шашлик, погуляти з дітьми. Дерева хоч трошки давали, якесь повітря, ну хоч щось. А тут тупо... Нормальні дерева, великі вони були. Наше їх було пиляти, я не розумію. Рік тому, розповідають люди, дерева вже хотіли спиляти. Але тоді зелену зону вдалося відстояти. Цього разу не встигли. Розчистила майданчик приватна фірма. Її представники переконують, усе законно. Дозвіл видала мерія. В горісполкомі є. Це ж нам показували, що в горісполкомі щось показували. Там давали розрішення. Це ж не те, що ми прийшли самі, нам нічого не було.
А хто замовник робіт? Горисполком. У мерії підтвердили, дозвіл давали. Але на вирубку тільки 30 дерев. Мовляв, усі вони старі і трухляві. До того ж, за документами, це не зелена зона, а звичайна земельна ділянка. Причому давно перебуває в оренді. І ось господар вирішив побудувати тут торговельний комплекс. Кожне дерево, яке підлягає видаленню, є фотографії, де чітко вказують на ці всі проблеми, які вказані в актах обстеження. От, будь ласка, все воно зафіксовано. Все воно помічено і виключно на ці дерева надано дозвіл на їх видалення. Гарантії того, що там з'явиться чи не з'явиться, це питання не стосується видалення дерев. А ось активісти запевняють, у мерії видали дозвіл на вирубування, тому що господар землі – депутат міськради. Та й знищили тут не 30 дерев, а 48. Якщо камеру повернути туди, от у нас два сухих дерева чомусь лишилося. А от на цій полосі, де має бути магазин, тут повалені абсолютно зелені, нормальні, здорові дерева з чистими зрізами, чистими стовбурами. Тобто нам так якось дивно, як так, як на якій же сухості, якщо сухості лишився. Скільки дерев спиляли і які, приїжджала розбиратися спеціальна комісія із мерії. Порушення встановили і виписали штраф 900 гривень. Але така сума навряд чи може когось зупинити. Тому активісти впевнені, забудовники і далі будуть нищити зелені насадження у місті. Юлія Касян, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини телеканал Інтер. Кропивницький. Масштабна пожежа спалахнула на сміттєпереробному заводі в американському місті Денвері. Густий чорний дим видно за десятки кілометрів. Із полум'ям борються кілька підрозділів рятувальників. Постраждалих немає. Чому виникла пожежа, поки що невідомо. На заводі перероблюють різні типи матеріалів, від залишків автомобілів до пластикового сміття. Деякі з них під час горіння можуть виділяти отруйний газ. Двоє поліцейських загинули під час сутичок із протестувальниками в азербайджанському місті Генджа. Правоохоронці розганяли несанкціонований мітинг прихильників радикальної релігійної течії. Вони вийшли підтримати Юніса Сафарова, чоловіка, який організував замах на очільника виконавчої влади міста. Активісти застосовували холодну зброю. Внаслідок цього загинули полковник та полковник-лейтенант місцевої поліції. У Південно-Африканській республіці розбився пасажирський авіалайнер. Загинула одна людина, щонайменше два десятки травмувалися. Четверо з них у критичному стані. З місця аварії постраждалих евакуювали медичними гелікоптерами. Інцидент стався в районі аеропорту Вондербум у Преторії, коли повітряне судно заходило на посадку. Причини падіння наразі невідомі. На місці працюють слідчі. Один із отруєних новичком у британському Еймсбері Чарлі Роулі отямився. Про це повідомили лікарі районного шпиталю Солсбері. Нині 45-річний чоловік у критичному, але стабільному стані. Його подруга, 44-річна Дон Стержес, померла в неділю, так і не опритомнівши. Нагадаю, пару госпіталізували 30 червня із симптомами наркотичного отруєння. Пізніше виявили, вони зазнали впливу тієї самої нервово-паралітичної отрути, що й Сергій та Юлія Скрипалі. На думку британських слідчих, це не цілеспрямований замах. Ймовірно, чоловік і жінка отруїлися залишками речовини у Солсбері. У Таїланді рятувальники евакуювали всіх 12 підлітків та їхнього футбольного тренера із затопленої печери. Вони були заблоковані під землею 17 днів. Врятованих на місці оглянули лікарі. Упродовж наступного тижня діти будуть на карантині, оскільки в них виявили інфекційні захворювання. Рятувала дітей команда з 90 професійних дайверів, серед них 40 місцевих і 50 закордонних. Один рятувальник загинув, оскільки шлях до місця перебування дітей і назад був складним і небезпечним навіть для дуже досвідчених дайверів. Підлітків навчили користуватися обладнанням аквалангістів, проте жодного досвіду занурення в них не було, тому операція була дуже ризикованою. Я дуже радий, коли хлопчиків знайшли, ми усвідомлювали, що це насправді величезне везіння. Зараз вони вже врятовані. І я розумію, операція була справжнім успіхом. Я радів разом з ними, коли вони покидали печеру. Нарешті діти зможуть побачити своїх батьків. Думаю, те, що трапилось, стало для них великим досвідом. Тепер хлопчики будуть обережнішими і уважнішими. Серед команди дайверів, що рятували таїландських дітей, були й українці. Це волонтери Всеволод Коробов та Максим Полежака. Вони навчали решту рятувальників проходити складні ділянки в печері та прокладали мотузки для дайверів. Обидва українці працюють в таїландському Пхукеті інструкторами із дайвінгу. Ну і на цю годину все. Свіжа порція новин буде о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.